Ця помилка в кухонних меблях відіб'ється на твоєму здоров'ю вже через 5 років. Відсутність ніші для ніг. Це маленька деталь, яка дає можливість впритул підійти до кухні, впертися ногами і убезпечити себе від проблем зі спиною в майбутньому. Такі ніші варто інтегрувати в більшості меблів у вашій квартирі. І ось їх основні параметри. Збережіть собі, щоб не загубити. Ідеальна висота ніші 10-15 см від підлоги, а глибина 7 см. А більше корисних ідей в нашому профілі. Підписуйся.